Збирають сухостій і заощаджують гроші на закупівлю дров та вугілля. Жителі села Васильківське Запорізького району вирішують питання забезпечення пального на зиму самостійно. Адже в їхній громаді відсутні соціальні програми підтримки. Дві жінки з родини Суліїв, 99-річна Марія Степанівна та її донька Галина, зробили на зиму невеликі запаси дров. Кажуть, будинок опалюють з кінця жовтня, з настанням перших холодів. Тут клен, акації нема, вона дорога, а так, немножко клену, там всякі, ось які посадки сухі були. Дрова купують у місцевих, які збирають у лісосмугах сухостій. Дрова купляю. Вже два рази купила, два куба купила. А вчора спіляла два оріхи. Сусіди попросили, кажу, спіляй. Вони вже трохи старувати і пропадають. А добре горять? Горять, хорошо. А угля купила, буде, це вже як морози будуть великі, тоді куплю. Що-то топитиму. Ну, а тепер запретили посадки їхати, навіть сухе пилять. Антон ще пообіцяв, що він їздить і сухі збирає, не пиляє нічого, а просто сухі збирає. Каже, гілки. І він обіцяв, що не замерзнете. І так протоплюємо. То через день. От. А як дуже так прохладно, то і кожен день трошки дровами економимо. Лідія Удот також до лісосмуги за дровами не ходить. Гроші для закупівлі заощаджує заздалегідь. Отбирають пилку, і штрахують, штрахи страшні. Хлопці два рази нам привезли по тисячі рублів, ну, прицепчик отой, що... Домашній якийсь, так? Отей, що за машиною цепляють його. На зиму вистачить? А ми ж брали ще брикети. 3000 тонн, 1,5 тонни я взяла брикетів. А тоді... брикети де берете? У Вальянці. Ну, вони подорожали, ану. Брикети у вас хороші, от вони. Окрема плата за те, щоб дрова розпиляти, кажуть жінки, тому часто самі виконують чоловічу роботу. От ж ті хлопці, що привозили, вони мені прийшли з пилкою сюди. Ось, ось, бачите, кого пиляли тут, напиляли. А я вже тоді колола сама, от топором, скільки дров переколола, що мені аж похужило, звісно. Я лежала 3 дні, бо потягло спину. Михайло-Лукашівська територіальна громада, до якої відноситься село Васильківське, дозволів селянам на випилювання деревини в лісосмугах не надає. Ці насадження у власності держави і за їхнім станом стежить Держекоінспекція. Особливо пильно з осені минулого року, коли була посилена заборона на вирубку дерев у лісосмугах, розповів староста Сергій Гармаш. Забороняється самим самовільно випилювати все, що більше в діаметрі 5 сантиметрів. І в людям нашим, ну, якщо сухе щось там таке береться, або люди роблять закупівлю, або ж це роблять браконьєри. За це можуть бути штрафи, навіть якщо воно росте обабіч траси. За словами голови Михайло-Лукашівської громади Олени Байдукової, держава виділила громаді на закупівлю паливної деревини 2,5 мільйони гривень. Тендерні процедури завершаться 18 листопада. Далі спеціальна комісія визначатиме, кому з соціально незахищеної категорії населення нададуть безоплатні дрова. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.